Швидше, на одному. Швидше, що всього, що воротар, це є головний спонсор. Я думаю, що йому заплатили, сказали, допоможеш нам. На декабрі. Отера кивний, жовтий. Ну, ви мені тут сидите цілий день, не тримаєте. Отелу. Ото раківі стоїть камінь. А то Луцький район. Ти там трактором не дерміював, що не просив комбайну, туди не доїхав. Ну то що ти кажеш? А вмуйно, а ще до відмуйна до ракового ліса. Що ти? Якщо на ліске. А, там лісо. О, ракові лісі там був. Була вода, так? Тоді як хтось мерз, школу поставити. То ти там дерлював? Ну а я що тобі кажу? Ти ж такого не може бути, що він ти не дерлював. Він біля доброго озера. Ти якщо не комбайном косив, то дерлював ліс. На все вже нічого буде. Та я хочу. Майка, ну. Скільки вас поставили? 3,5. Ось це так. Ну, 3,641. Яке? 3,641. Офіційно. Та тоді, що... Тоді, що вважається за призначення. Тоді, що офіційно, бо як як виборці, реєстрація. Живе більше. 4 євро. Ну, 4. Так? Опа! Давайте 20, ще 4! Ще 4 і все! Ну то річ, вони в перший місяць собі. А ви перший раз? Ти думав, що ото раки місця, що казав? А вони не виграли. Аби ти знав, то вони виграли. Ой-ой-ой! Каже, жовті то лук, салатові то раки місця. Ну все, я так, я такий, Юр. Та ні, я не проти. Я тебе бачу на спеціалісті. Я вам кажу, що йому заплатили за сьогодні 400 гривень. Це вже в четверку. Ні, шеф завжди, зачасту шеф тільки таких ігроків бере, щоб допомогли. А він один, вже він не хоче грати. Хто? Самі? Сіскарада? Сіскарада. Що? Сіскарада. Сіскарада. Ну, на Несон. На
На энтузиазме. Ширина, что тут? Ширина, что тут? Ширина, что тут? Ширина, что тут? Я понял. А в камені штучні чи дві? Дві. Одна більша, одна оце як панельчик робили там, то... А вже ця менше вже скоптана, вже коли чого немає. Приміняти різкову. У нас буде в цьому році. В цьому році буде в квітні місці вже постелять. То де? Прилізти з лівої сторони. Як звідти їхати з лівої, то тоді ще комуністи, як це, з Любішова від комуністів, то тоді комуністи там зафундували. А ви коли граєте? Перша в слідчій групі. Перша гра. Після вашої гри. Чотири.